шановні колеги, сьогодні ми запросили вас на брифінг, де поговоримо про прибирання вулиць в зимовий період, зокрема з погіршенням метеоумов, що відбувається в місті, чому є скарги, чому вони прибираються всі вулиці працівниками і технікою міськшепу. Учасники брифінгу – директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Погоренний, начальник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський і головний інженер міськшеп Павло Олеєр. Будь ласка, Сергій Миколаївич. Доброго дня. Сьогодні хотілося б поговорити і довести певну інформацію, що стосується особливостей сезонного прибирання, зимового прибирання вулиць. Вулиці, провулки, тротуари прибираються відповідно спеціалізованими міськими комунальними підприємствами. Що стосується розділу, ми трошечки поговоримо про роботу двірників і про роботу комунального підприємства «Міськшеп» щодо визначення вулиць для прибирання, яким чином відбувається і так далі. Почнемо з роботи працівників з обслуговування прибудинкових територій, тротуарів. Так називаємо двірників, які ми всі, як ми їх називаємо. Всього по згідно штатного розпису в 13 підприємствах, які обслуговують житловий фонд комунальної власності, згідно штатного розпису повинно працювати 440 двірників. Ця кількість двірників визначена згідно нормативних документів, яким передбачається там кількість територій, певні види прибирання, черговість прибирання і так далі. На жаль, ми констатуємо факт, що на сьогоднішній день на цих підприємствах 13 працюють фактично працюючих 323 двірника. Є ті люди, які працюють щоденно, виходять на вулицю. Враховуючи обставини, хвороби і так далі, людей, відпустки, відгули і так далі, фактично кожного дня на вулицю фактично виходить 300-305 двірників. Цими людьми прибирається територія тротуарів, прилегла до будинків територія, контейнерні майданчики, зупинки громадського транспорту, в тому числі і від снігу. Перше прибирання починається фактично з 5-ї годинки, з години ранку, і друге прибирання йде вже після обіду, після певної перерви. Такою кількістю людей, працівників, які є на сьогодні, дуже важко якісно і повноцінно надавати ці послуги з розчищення тротуарів, прилеглих прибудинкових територій. Тому виникають у нас деякі скарги на роботу двірників, особливо, коли ми всі бачили десь тиждень тому, після відлиги, були випадки, коли тротуари дещо були слизькими по місту. Ситуацію виправили, дещо помогла, погода нам допомогла. Разом з тим були певні складності, фактично пов'язані з такою кількістю двірників. На жаль, на заробітну плату, яка є, фактично це від трошки більше 1500 гривень і до 2500 гривень, ніхто не хоче йти на цю роботу. Але тією кількістю працівників ми забезпечуємо нормальний, безперешкодний прохід людей по місту. Це що стосується двірників. Що стосується прибирання так званого приватного сектору, підприємствам, які обслуговують житловий фонд комунальної власності, приватний сектор, прибирання приватного сектору доріг і тротуарів не проводиться. Згідно правил благоустрою, це Сергій Обшанський зараз зупиниться на цьому, тротуари в приватній забудові, в районах приватної забудови повинні в межах своїх будинковолодінь прибирати мешканці цих будинків. Це по роботі двірників. Що стосується роботи комунальної техніки, кількості посипкового матеріалу, я передам слово Павлу Валерійовичу. Добрий день всім. Значить, на сьогоднішній день ми обслуговуємо 988 вулиць, провулків міста загальною протяжністю 540 кілометрів.
З них обробляються посипочними матеріалами, спецтехнікою 133 вулиці, протяжність яких складає 233,1 кілометра, що складає 43%. Значить, є черговість вулиць, протяжність їхня, перша черга, друга черга, третя черга. Це перша черга, тролейбусні маршрути, друга черга, автобусні маршрути і третя – об'їзні дороги. Значить, всього 133 вулиці, як я вже сказав, 233 кілометра. Ось. Значить, на сьогоднішній день ми обробляємо вулиці згідно графіків, затверджених міською радою. Це центральні автобусні, тролейбусні маршрути, центр і так далі. Значить, на сьогоднішній день у нас 12 одиниць техніки посипочної, піскорозкидачів. Значить, по розрахунках, ми робили розрахунки в свій час, необхідно до 50 одиниць техніки, щоб справитися своєчасно з посипкою, обробкою вулиць міста. Значить, на сьогоднішній день у нас 12 одиниць техніки. Значить, що стосується суміші, у нас піщано-сольна суміш, значить, 3200 кубів солі, 711 тонн. Значить, достатня кількість на зимовий період, щоб обробити ці вулиці згідно графіків обробки вулиць. От коротко я вам сказав, як наше підприємство займається. Коли йде сніг, випадає сніг, значить, в першу чергу стосується, обробляються дороги першої черги, потім, коли обробили першу чергу, переїжджають на другу чергу. Другу чергу обробили. Якщо сніг продовжується, йде, переїжджаємо знову на першу чергу, якщо дзвонки йдуть. Поки ми не обробимо першу чергу, на другу чергу не обходимо. Обробили одну чергу, другу, і потім переходимо на третю чергу. Скільки першочергових вулиць кількості? Да, можу сказати. Значить, перша черга – це тролейбусні маршрути, значить, 58 вулиць, 88,5 кілометрів. Друга черга – у нас 57 вулиць, 85,4 кілометра. І третя черга, без дороги, це 18 вулиць, 59,2 кілометра. І далі ми, коли обробили вже вулиці, по дзвонку, є тролейбусні, автобусні, диспетчерські служби, де нам дзвонять, те треба ще підсипати, звернути увагу і так далі. Ми звертаємо увагу на ті дзвінки, коли приходять до нас похорони, де ми, значить, виїжджаємо на місце, обробляємо ту дорогу, тому що це треба обов'язково зробити. На малі вулички машини наші спеціалізовані, вони габаритні, великі, і вони не можуть просто практично заїхати туди. По можливості ми висипаємо кучки на початку вулиці, того, що транспорт туди не може заїхати, щоб люди могли підсипати і так далі. На сьогоднішній день нам вистачає посипочного матеріалу, є пальне, де ми використовуємо його і виконуємо роботи згідно графіків посипки вулиць в місті. Будь ласка, Сергій Валерійович, начальник нещодавно створеної інспекції благоустрою при виконавчому комітеті. Власне, працівники цієї інспекції мають право штрафувати, попереджати тих, хто не виконує свої зобов'язання, зокрема підприємців, хто біля себе не розчищає сніг і тротуари. Будь ласка, Сергій Валерійович. Доброго дня. Ну, почнемо з того, що чим займається інспекція. Ця інспекція здійснює контроль за станом благоустрою, забезпеченням чистоти і порядку в місті Чернівці. Чисельна штатність інспекції складає 19 чоловік. Створена вона 23 жовтня 2015 року. Почнемо, мабуть, з таких цифр. Якщо брати 2015 рік, робота з 1 січня до 23 жовтня, поки існували районні ради, три відділи благоустрою принесли в бюджет міста 18 тисяч гривень. Це за 10 місяців роботи. Новостворена інспекція, якщо брати останні два місяці 2015 року, це листопад і грудень, складання протоколів на 130 тисяч. В бюджет міста в 2015 році за два місяці попало 99 тисяч. Якщо у вас будуть до мене питання, бо я не
директор департамента ЖКХ, то давайте будем спілкуватися по інспекції. Но цифри говорят сами за себя. Працює інспекція чи не працює. Кого штрафуєте? Ми штрафуємо, ну, почнемо з того, що інспекція – це не каральний орган. І, по-перше, ми займаємося, проводимо профілактичну роботу серед підприємців, установ, організацій. Ну, якщо підприємці, установи, організації не реагують вчасно, тоді вже йде складання протоколу. Інспекція займається тільки складанням протоколу по статті 152. А адмінкомісія, яка створена при Чернівецькій міській раді, вона вже вирішує штрафи від 340 до 1360 – це фізичні особи, і від 850 до 1700 – це керівники підприємств, установ, організацій. І за що саме? Ну, тобто, чим ми проводимо? Ну, якщо ми зараз проводимо в зимній період, це не своєчасне прибирання сліву, не своєчасне прибирання тротуарів, доріг. Більше ми співпрацюємо з комунальними підприємствами міста, ну і також з приватними ЖЕКами і з комунальними ЖЕКами. Спалювання сміття? Спалювання сміття. Ну, коли вже буде весна, то будемо розмовляти про спалювання сміття, листя тощо. А зараз у нас зима. Скажіть, будь ласка, от за зимовий період, коли сніг випав, скільки приблизно в цифрах підприємців, ну якісь там санкції вони наклали? Трошки складено протоколів за несвоєчасне прибирання снігу з 1 по 20 число, всього 138. Притягнуто до відповідальності 50% від цього. А в плані ефективності вони потім починають, ну, прибирати після цього? Ну, дається, інспектор проводить спочатку, яке за профілактичну роботу, дається 1-2 дня на прибирання. Якщо підприємець там, чи начальник установи організації не реагує, тоді вже складається протокол. Реагують підприємці? Тобто ви спочатку вже роз'яснювальну роботу проводите? Йдуть на контакт? На контакт йдуть, так. Чи дозвіться? Ну, якщо взяти те, що я казав з самого початку, за 10 місяців було в бюджеті 18 тисяч, а за 2 місяці 99, то я думаю, що реакція миттєва. Ну, в основному доводиться штрафувати? Тобто... В основному доводиться штрафувати, бо людей треба карати. А скільки штраф складає, от, наприклад, за неприбраний участок, який прилягає там, до магазину, наприклад, чи в офісу? Ну, якщо це фізична особа, штраф від 340 до 1360 гривень. Якщо це посадова особа, наприклад, там, керівник ЖЕКа, чи приватний підприємець, власник магазину, вже починається від 850 до 1700. Жрефи теж оштрафовані. Жрефи? Я на цьому хотів би зупинитися, для інспекції немає різниці. Комунальні підприємства, приватні підприємства – всі рівні перед виконанням правил благоустрою міста Чернівці. Це настольна книга, яка є в мене, в працівників департаменту, ЖЕКів і так далі, і у працівників інспекції. Всі рівні при виконанні цих правил благоустрою міста Чернівці. А можете нам назвати кілька таких установ, крім ЖЕКів, державних, які оштрафували? Можемо. Це пологовий будинок номер 1 на вулиці, ну, Буковинська зараз на головній. Це загальноосвітні школи. Ну, просто не будемо займатися піаром цих керівників. А там облдержадміністрація? Облдержадміністрація, там, слава Богу, вчасно все прибирається. Ну, якщо вони будуть не прибирати, то ми маємо право складати адмінпротоколи на такі установи. Тобто, незалежно від форми власності, все одно ми займаємося складанням протоколів. І цифра, яку ми, інспекція принесла в бюджет 2015 року, вона сама про це говорить. Якщо раніше це, може, якось рішалося, не знаю як, то зараз рішається все через адмінкомісію, і штрафи застосовуються в 70% випадків максимально до керівників підприємства. Але є можливість спростовувати штрафи? Є можливість спростовувати, але в нас є ще один механізм, який розроблений через МКП реклами і з інспекцією благоустрою, це так називаємо автодозвол. Якщо ви звернули увагу, то всі центральні магістралі міста у нас, якщо ви звернули увагу на електроопори, то якщо раніше вони були наліпленими всіми оголошеннями, чим тільки попав, то зараз всі центральні магістральні міста, вони очищені. В 2015 році, в листопаді місяці, ми провели
роз'яснили роботу з двома крупними операторами по рекламі, які займаються наклейками оголошень на стовби, водовідвідні труби тощо. Вони погодилися з нами і вже такими наліпками не займаються. Тобто, якщо в 2015 році ми зробили для міста таку величезну корисну справу, бо через разом з МКП реклами. І про автодозвол. Ті підприємці, які в нас не сплачують, чи не бажають, чи не своєчасно сплачують наведені на адмінкомісії штрафи, ми включаємо через автодозвол. І кожні 2-3 хвилини людям робляться дзвонок, і вони будуть змушені прийти в інспекцію. Інспекція тоді при наявності людини-порушника складає протокол. Ви казали про такі хороші показники саме по штрафам, по наповненню міського бюджету, а 19 людей ці інспекції не працюють на громадських засадах, чи вони все-таки за зарплату працюють? І які видатки на зарплату були? Получається, що інспекція створена при виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. Тобто на громадських засадах? Ні, вони отримують зарплату. Зарплата в інспектора 2400 чистими, людина отримує на рік. Це всіх рівно чи? Началь, я як начальник інспекції отримую 3600. Скажіть, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, штрафували того року таких недобросовісних підприємців. Можливо, можете сказати нам в порівнянні, цього року краща ситуація чи гірша? І скажіть, будь ласка, людина, наприклад, є автодозвін, але якщо вона все-таки ігнорує все і не сплачує штраф, може бути якийсь більш? Тоді є юридичний відділ міської ради, який подає на суд. Тобто отак. І далі працює виконавча служба наша. От і все. Ну, як правило, 80% тих штрафів, які накладає адмінкомісія, вони попадають в бюджет міста. А якщо в порівнянні того року більш слухняні були, наприклад, прибиралися? Ну, це, я думаю, вам треба робити висновки, що робиться зараз в місті по прибиранню. Ну, а цифра 18,99 тисяч, вона різниця в рази. Щодо вивозу сміття, Сергій Миколаївич, зараз як справляються підприємства, які вивозять сміття? Зараз багато викидають ялинок. Що стосується вивезення, да, дякую, твердопобутових відходів, незважаючи на погодні умови, які її були, які є і які ще будуть, ми готуємося зараз до суттєвого погіршення погодних умов, зривів графіку вивезення відходів з вулиць міста не було. Є окремі ділянки, пов'язані з окремо віддаленими вулицями, особливо це стосується вивезення відходів з садівничих товариств, де на сьогоднішній день ускладнений під'їзд транспорту. Там йде робота, за допомогою місцевого посипаємо і вивозимо. Були такі випадки. Зараз почастішили, така тенденція пішла, після свят люди викидають ялинки. За допомогою вас цього брифінгу хотілося б довести до людей, що керівники ЖЕПів, які обслуговують ці контейнерні майданчики для прибирання сміття. Ці ялинки, які викидаються, вони не будуть вивозитись на міський полігон твердопобутових відходів для утилізації. ЖЕПа буде до кінця тижня організовано вивіз цих ялинок на територію міського треста зеленого господарства. Або, якщо це, допустимо, немає смислу з Сатирського району вести в трест зеленого господарства на комунальників, ялинки завезуться в виробниче підприємство «УТОГ» для переробки. Ці ялинки будуть перероблені в щепу і будуть використовуватись для опалення теплиць треста зеленого господарства, а також виробничих їхніх приміщень. Ще, шановні колеги, будь ласка, які запитання, прошу. Про приватний сектор, там Богдан згадав лише, про перебирання снігу, чи як це відбувається, чи штрафуєте ви громадян за такі порушення? Ну, візьмемо, якщо взяти тимчасове правило благоустрою міста Чернівців, то в пункті 5.1 там зазначено, що тротуари в вулиці в мікрорайонах приватної забудови мають прибиратися домовласниками в межах домоволодіння. Я би радив таким домовласникам, так же саме, як ЖЕКи роблять і комунальні установи, запасатися піщана
піщаною сольовою сумішу на період, на зимовий період. Бо, наприклад, от вчора був дзвонок з вулиці Череповецької. Це приватний сектор. Ну, не може міст-шеф туди їхати, посипати піском. Ну, якщо люди звернуться в міст-шеф, то машина завжди може туди приїхати, посипати за определену плату. Правда? Роз'яснена робота проводиться, люди... Роз'яснена робота проводиться, люди поки що не дуже розуміють. Так же саме, як у нас було осінню на спалювання листя. Скільки би ми не боролися, але все одно знаходяться люди, які порушують це і спалюють листя. Треба проводити більш профілактичну роботу. У нас є пропозиція на весняний період, коли наші інспектори будуть займатися профілактикою. Через типографію будемо замовляти якийсь роздаточний матеріал на власників домоволодій і тим самим забезпечувати їх проінформованість в цьому. Ще, шановні колеги, будь ласка, є запитання? Прошу. Немає? Будь ласка. Нас останнім часом не було якісь там нововведення. Я пам'ятаю, колись ми знімали репортаж, що намагались підняти зарплату двірникам. Можливо, таким чином зможете якось ініціювати, не знаю, тому що все-таки, ну, це смішна зарплата, враховуючи інфляцію і це все. Ну, навіть ми не говоримо про те, що це така, ну, просто це, можливо, якимось чином буде якась ініціатива, або хоча б якісь умови попрати, ну, щось, щоб ініціювати, щоб працювати на цій посаді. Ну, скажімо так, працівники, які прибирають територію, працюють відповідно до затверджених тарифів і отримують зарплату з квартирної плати. Або йде відшкодування на прибирання приладкової частини доріг з міського бюджету. Визначена зарплата вкладена в тариф, але тариф на сьогоднішній день у нас приймався по базовий тариф на послуги з утримання будинків прибудинкових територій. Був сформований у 2007 році і прийнятий 21.10.2008 року. Дещо був скоригований для двох жребів 11-12 в 2011. Після цього дійсно тарифи на утримання будинків прибудинкових територій не переглядалися. Разом з тим керівники жребів дотримуються вимог законодавства щодо підвищення мінімальної заробітної плати. Від того йде підвищення і дещо, можливо, недостатнє підвищення заробітної плати. Ми свідомі того, що треба залучати людей для прибирання, да, брати на роботу, але, напевно, самим основним фактором це є підвищення заробітної плати. І це є проблема, ми над нею на сьогоднішній день працюємо. Я розумію, зараз не вистачає близько сотні двірників, а ще впливає той факт, що сотні хворіють, зараз дуже високий рівень захворюваності, що так само, тому, можливо, їх не вистачає? Я вже казав, що фактично під час того прибирання снігу, коли ми ведемо аналітичну роботу, скільки моніторимо ситуацію, по місту, де, скільки двірників, чому не прибирається вулиця, чому нема двірника і так далі. Фактично виходило в ті снігопади, які були трошки раніше, 300, ситуація не міняла, 303-305 двірників щоденно виходило на роботу. Ця ситуація була, то вихідні трошки менше виходило, там 290-284, кожен день ми моніторили ситуацію, де є люди. Масове захворювання, ну, цих робітників на сьогоднішній день не спостерігається, люди працюють. Дещо мають, ну, це життя.